Військове втручання Кремля загрожує світу. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Близького Сходу Девід Шенкер. Відповідну заяву оприлюднила прес-служба відомства. У документі йдеться про наміри Вашингтона запровадити санкції проти російської приватної компанії Вагнера, адже це угруповання діє в Лівії, Сирії та інших країнах, де тривають військові конфлікти. Раніше Служба безпеки України оприлюднила докази, що російські найманці і озброєння прибувають у Судан і решту країн регіону безпосередньо авіацією Міністерства оборони Росії. А ПВК Вагнера курує наближений до Путіна російський бізнесовець Євген Пригожин.